Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що 15 вересня поруч із гольф-клубом Дональда Трампа відбулася стрілянина. Кандидат у президенти США від республіканської партії не постраждав, але підозрюваним виявився такий Райан Веслі Раут. Про нього відомо те, що він був в Києві, був в Україні вже після початку широкомасштабної російської агресії. Він декларував свою прихильність до України. Ну і, звичайно, через це російські пропагандичні медіа розганяють те, що дійсно це Україна покушалася, саме вона стоїть за замахом на Дональда Трампа. Про це і не тільки, взагалі про ситуацію в Сполучених Штатах Америки будемо говорити з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну от знаєте, після того, як було опубліковане ім'я підозрюваного, це зробили не правоохоронні органи США, а американські медіа, ну як завжди це буває, з'ясувалося, що пів Києва, здається, знайомі з цим Раутом. У багатьох є фотографії, багато хто, ну він ще такий яскравий, він фарбував волосся в жовто-блакитні кольори. Як це впливає зараз на, скажімо так, наш імідж в Сполучених Штатах Америки? Чи можна собі уявити, що про це може думати Дональд Трамп? От насправді тут ситуація трохи несподівана, я би сказав неочікувана, бо дійсно було б логічно, і ми це бачили в перші години, в перші дні після цього замаху, що проросійські блогери американські, ну системи яких якраз ФБР нещодавно викрила, що трампівські блогери, що в принципі американська блогосфера, інформаційний простір, всі раптово згадали, що, побачили точніше, згадали, що ах так, він же має зв'язки з Україною, там почали говорити про зв'язки з батальйоном Азов, який, як ви знаєте, на жаль, в американському інфопросторі ну достатньо такий конфліктний залишається. Там почалися історії про те, що він вербував американців на війну в Україну, але буквально за два дні це все затихло. Тобто це не викликало того резонансу, який очікувався, бо насправді я і мої колеги, ми постійно відстежуємо американського інфопростір, і ми розуміли, що зараз це може бути проблема. Особливо зважаючи на візит Зеленського до США, особливо зважаючи, що ми тільки передали свій план миру, особливо враховуючи, що ми маємо із Трампом поспілкуватися, ми очікували, що зараз це все може полетіти в тартарари буквально таки. Але ні, воно два дні погуляло мережею, два дні позгадували Україну, і тепер просто пішли питання зовсім іншого гатунку. І тепер основна і ключова тема для трампістів, а чому це на Трампа після кожних дебатів нападають, а мовляв на Камалу Харріс і Джозефа Байдена ніхто не напав. І тепер ті, хто підтримує Трампа, кажуть, а дійсно, чому ніхто на них не нападає, треба це виправляти. І це дуже тривожна така заміточка. А демократи навпаки кажуть, а чого ви починаєте перекидати на інших якісь обвинувачення, не вже вважаєте, що це ми. Тобто українська тема, на щастя для нас всіх і несподівано для нас всіх, вона трохи затихла в цьому контексті. Це хороша новина. Ми розуміємо, що російська пропагандистська машина, вона не зупиняється, що ці дані, ну, дані, ці фейкові новини, що вони поширюються там і Африкою, і глобальним оцим півднем, і так далі. Ну, коротше кажучи, багато інструментів. Ми також одразу побачили реакцію президента Зеленського, так? Ну, от він там висловлював найкращі побажання Дональду Трампу. Я трошки процитую. Добре, що підозрюваного у замаху швидко затримали. Це наш принцип. Верховенство права є першорядним, а політичному насильству немає місця ніде у світі. Чи це могло спрацювати? І знову ж, має бути нібито навіть зустріч Зеленського та Трампа от під час засідання Генасамблеї ООН. Чого від неї очікувати, як ви гадаєте? Так, все-таки ми дуже сподіваємося, що ця зустріч буде. Це дуже потрібна нам зустріч, бо з однієї сторони це потрібно, тому що ми показуємо свою апартійність, ми показуємо, що ми готові спілкуватися з одним табором, який зараз балотується, тобто з Камалою Харріс. Ми готові спілкуватися з чинним президентом, тобто Джозефом Байденом. І відповідно ми показуємо, що абсолютно відкриті, без жодних питань, якихось взаємних образ, ми готові проговорити це з Дональдом Трампом. Навіть якщо в нього не сходяться погляди з нашими, або ми маємо різне бачення питання війни, миру і так далі. І дуже добре, що є інформація про те, що дійсно і табір Трампа готовий на таку комунікацію. Чи спрацювало це тому, що
Зеленський так швидко відреагував на спробу замаху на Трампа. Можливо. Я думаю, це була частина цієї загадки, бо Трамп, як ми знаємо, він дуже високо цінує особисте ставлення, він дуже трепетно відноситься до тих людей, які трепетно відносяться до нього, скажімо так. І він завжди в першу чергу звертає увагу якраз на індивідуальний підхід. Не на системний, не на державницький, а саме на індивідуальний. Тому, можливо, це стало каталізатором. Проте основна річ, звісно, в тому, що команда Трампа в останні дні побачила, що тема України все-таки виявилася важливою. Все-таки тема того, що робити з російською агресією, як її зупинити, як домовлятися з росіянами. От дебати якраз показали, що це не можна кидати на самотік. Не можна просто сказати, я всім подзвоню і все буде добре. Треба дійсно пропонувати якийсь контент, треба дійсно працювати з українцями і дивитися, що з цього може вийти. Тобто, і особисті бачення Трампа, і необхідності його кампанії, мені здається, ці два фактори спровокували те, що найбільш ймовірно зустрічі з Трампом все-таки буде. Пане Олександре, але ми ж також розуміємо, що коли йдеться про президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, а це величезний цирк, зрозуміло, то це таке свідоме рішення штабу Трампа не розганяти тему з проукраїнським активістом, не розганяти тему з тим, що нібито тут є якийсь український слід, знаєте, і не просто так все це відбулося. Ви кажете про те, що Трамп побачив, що це серйозна тема, але здається, знову ж, ви краще знаєте, ви більш щільно слідкуєте за репліками кандидата від республіканської партії. Здається, головне, що він зараз озвучує, це те, що Камала Гарріс зараз призведе до Третьої світової. Тому що Камала Гарріс каже, що ми маємо допомагати Україні. Так, насправді ви абсолютно праві. В нього є оцей наратив, що Камала Гарріс і Джо Байден, він досі все-таки сумує явно за часами, коли Джо був його опонентом, він хоче це повернути і тому постійно його туди приплітає. Але дійсно, його наратив в тому, що вони призведуть до Третьої світової. Він же недарма на дебатах згадав, що саме через них Путін готовий застосувати ядерку. І він недарма, до речі, в останньому інтерв'ю Шону Хеннеті казав, що вони ні біса не розуміють зовнішній політиці. А я розумію, тому я зможу домовити. Але якраз оце от розуміння і зможу домовитися, це також додатковий аргумент, чому з Україною треба говорити. Тобто, яким би Трамп не був, яким би він не був популістом, як би він не любив домовлятися з Путіним, але Трампа точно не можна вважати дурним. Він точно чітко розуміє, що і де йому варто робити для того, щоб досягти власних цілей. Іноді егоїстичних, але все-таки цілей. І от в цьому контексті якраз контакти з українцями, контакти із Зеленським можуть йому зіграти на руку. Тобто він не тому змінив думку про Україну, що раптом нас полюбив, йому захотілося вишиванку, лини широкополі і так далі. Він просто усвідомив і по результату дебатів, і про відгуку людей, що працює більш проактивна позиція. Просто всім стверджувати, що ви мене оберіть президентом, і я все зроблю добре, воно вже не дає йому відсотків підтримки. І найгірше, що от на фоні цієї спроби вбивства, він не отримав такої самої популярності, будемо вже з вами цинічними, це його все-таки робить популярнішим. Але якщо після першого замаху він буквально протягом 3 днів отримав 5% підтримки, в основному в ключових штатах, зараз рейтинги не змінилися взагалі. А як це можна пояснити? Як це можна пояснити? Слухайте, знаєте, коли в людину намагаються стріляти двічі, то очевидно, що він має себе показувати. Після першого замаху був цей вислів «помаранчевий Ісус», і зрозуміло. Угу. То чому ж «помаранчевий Ісус» не працює зараз? Чому «помаранчевий Ісус» не допомагає Дональду Трампу сьогодні? Знаєте, тут є два підходи. Перший підхід, він, як би це дивно не було, він візуальний, він естетичний. Тобто під час першого замаху, ви пам'ятаєте, це публічний виступ, довкола багато людей. Тут починається стрільба, крики, жах, переляк, але Трамп, незважаючи на те, що його уводять зі сцени, він піднімає руку з затиснутим кулаком, він закривавлений, але показує, що він стійко продовжує боротися, що він, мовляв, живий, і все буде добре, Америка переможе. А в цей раз у нас жодного відео, жодного фото. Є повідомлення, що так, там нібито був цей стрілок. Він нібито стріляв, але не зрозуміло, чи в Трампа, чи ні. Потім з'явилася інформація, що взагалі він не міг його звідти побачити. Потім ФБР каже, що можливо він навіть не за Трампа.
Трампом стежив. І питання, можливо, не в попередньому президенті. Тому от в цей раз просто візуально цієї компоненти, саме боротьби за щось хороше проти чогось поганого, вона просто відсутня. І, на жаль, ми маємо говорити і констатувати, що голівудськість, оця певна в зовнішній політиці і внутрішній політиці США, вона досі присутня. Якщо щось не виглядає як цікаве видовище, як цікавий контент, то воно і не стане цікавим. Це правда, тому що ну ті кадри, які були опубліковані, в тому числі і в американських медіа, CNN і так далі, вони могли побачити там дорогу, на узбіччях ростуть пальми, значить, є якісь поліцейські машини, але ну так, ніякого екшена і, звичайно, іконічних фотографій на кшталт тієї, яка була зроблена після першого замаху, ми не побачили. Є ще одна тема, важлива, так, ми от знаємо, що зараз президент Зеленський має намір відвідати США, що от це буде під час Генасамблеї ООН, там тиждень, якщо я не помиляюся, може 5 днів, тут не хочу помилитися з цим, але ми бачимо, як знову загальмувала тема того, щоб Сполучені Штати Америки надали нам доступ використовувати далекобійну зброю по військових об'єктах в Росії. Скажу більше, що було дуже багато інсайдерської інформації от під час візита Блінкена та візита міністра закордонних справ Великої Британії про те, що ну от зараз цей дозвіл буде. Навіть від колишніх американських дипломатів. Чи ви розумієте, а що загальмувалося? Чи можливо можливість, ну як це, ударити по Росії по цих військових об'єктах для нас важливіша, ніж публічно отримати дозвіл? Мені здається, от ви правильно сказали, що можливість нанести такий удар і непублічна згода на проведення подібних операцій для нас набагато важливіше. Справа в чому? Ми, на жаль, не маємо повного доступу до всієї інформації. Ми, на жаль, не можемо з вами оцінити весь масштаб того, що відбувається всередині Америки, що відбувається у владних кабінетах і так далі. Але з того зовнішнього фону, з того загального розуміння, що і як коїться з американською інформаційною, бо зараз ми кажемо саме про інформаційну складову, політикою стосовно України, надання дозволів і так далі, можна з певністю сказати, що в попередні подібні ситуації, коли там нам передавали хаймарси, скажімо, коли було питання про танки, коли було питання про гаубиці, ситуація багато в чому нагадувала цю ситуацію. Просто тоді воно вирішувалося трохи оперативніше. Ну, скажімо, довго циркулював наратив про те, що передача хаймарсів – це критична ескалація, яка викличе пряме зіткнення з росіянами. Оця улюблена моя буквально така цитата Блінкена. За тиждень до того, як хаймарси з'явилися на полі бою і було перше застосування, Блінкен казав, що це початок Третьої світової війни буде, і в жодному разі не можна робити такі кроки, не можна йти на таку ескалацію. Тому насправді і зараз ця ситуація з розумінням того, що найбільш ймовірно ми отримуємо не публічний дозвіл, при тому про нього точно не оголосять одразу, а лише після використання, виглядає саме таким чином. Тобто американці інформаційно маскують свій процес ухвалення рішень. І не тільки процес ухвалення рішення, а й процес надання от подібних дозволів. Просто аби не росіяни, не китайці, ніхто інший не могли чітко знати їх планів. Тому що, на жаль, ну попередній досвід нам вказує, не лише з 22-го року, а навіть до того, що є дуже багато точок в державному апараті США, які, ну кажучи їх епітетами, вони протікають. І відповідно Кремль або Пекін можуть дізнатися про певні плани і дозволи навіть швидше, ніж вони будуть втілені. А тому, мені здається, американці просто не ризикують. Слухайте, ну от про те, що протікають, мені здається, тут варто перейти до іншої теми. Ви вже згадали про те, що президент Зеленський має намір показати оцей план перемоги, так, і кандидатам в президенти, і, звичайно, Джо Байдену. В принципі, від Білого Дому вже був коментар, що вони його отримали. Навіть сказали, що він виглядає робочим, мені здається, така була цитата. Так ось, очевидно, всім, я впевнений, українській стороні, тобто нам, очевидно те, що ну він одразу перестане бути таємним. Тобто ніякої такої таємниці, ніяких таких речей, які ми зможемо приховати чи то від росіян, чи то від китайців, там точно не може бути. Тож, як ви розумієте цю процедуру тоді? Процедура, здається, виглядає наступним чином, що поки що цей план дійсно буде циркулювати в закритому режимі.
фактично під грифом секретно, ми і наші союзники будуть обговорювати, які саме його пункти, які саме його аспекти потрібно видавати на гора. Чому це важливо і чому це треба узгодити до того, як росіяни, як глобальний південь, як всі інші дізнаються про те, в чому полягає цей план. Просто згадайте всі попередні наші ініціативи, згадайте попередні можливості нав'язати щось Російській Федерації. Якщо ми про це оголошуємо і намагаємось до цього потім залучити американців, британців, французів, всіх інших, в кожного будуть свої застереження, в кожного будуть свої правки, хтось буде не готовий зараз, готовий потім, або не в тому об'ємі, або не в тому вигляді і так далі. І це все показує неможливість Заходу діяти єдиним фронтом. А тому от питання оцього кулуарного такого узгодження, питання оцього обговорення закритого документу якраз в тому, щоб всі його шероховаті аспекти, всі його гострі кути заокруглити до того, як з ним вийти публічно, щоб Захід і Україна не виглядали як роз'єднані або не виглядали як невпевнені. На жаль, Китай дуже добре використовував цю західну невпевненість, якщо ми кажемо про глобальний південь, якщо ми кажемо про Африку, про Латинську Америку, де Китай абсолютно в один голос говорить, що і як має робитися, в той час як Захід дуже довго, іноді місяцями, не може ухвалити потрібне рішення. В контексті російської агресії проти України також оця непевність США і щодо дозволів, і щодо мирних ініціатив, навіть щодо участі Байдена у першому установчому саміті формули миру. Згадайте, як довго американці не могли нам дати чітку конкретну відповідь, Байден буде чи Байдена не буде. Це все виглядає як слабкість, це виглядає як нерішучість. А тому, щоб уникнути такого аспекту з цим мирним планом, з цією мирною ініціативою, з якою вже не можна допустити жодного провалу, мені видається, якраз для цього і застосовується формат ось таких закритих переговорів. Була така розмова онлайн в форматі на форумі ЄС, коротше кажучи, це відбувалося. Джейк Саліван, якраз радник з нацбезпеки Джо Байдена, розмовляв з цим Фарідом Закарією, так, політичним аналітиком, ведучим CNN. І там, значить, Джейк Саліван на такі досить гострі запитання модератора відповідав, що дивіться, Байден точно буде з користю використовувати кожен день у цих чотирьох місяців, які в нього залишилися на посту президента Сполучених Штатів Америки, ну там до січня, так, до інавгурації нового президента він буде залишатися. І оце дуже сильно резонує з тим, що от навіть після зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером ми не побачили ніякої публічної заяви. Знову ж, можливо, нам не треба чекати публічних заяв. Ваша думка? Моя думка така, що, на жаль, поки що публічних заяв чекати не варто. Бо навіть британці, які раніше були просто ісполіном нашої підтримки, вони прокладали фарватер для всіх інших держав, які хотіли і готові були надавати нам зброю, надавати нам іншу підтримку. Зараз ми бачимо, що і для них питання Storm Shadow виявляється не до кінця вирішене. І для них є певні застереження, які вони не готові приступати. І для них треба враховувати дуже багато додаткових аспектів, на які вони також не готові йти. Тобто навіть в цьому аспекті ми бачимо певну нерішучість. Нерішучість, яку публічно дозволити собі також не можна. А тому візит Блінкена і Леммі до Києва на фоні переговорів Штармера і Байдена, звісно, він готувався дуже помпезно, звісно, очікувалось дуже багато чого, але ну не так сталося, як гадалося. Ми побачили, що насправді відсутність рішення на найвищому рівні спровокувала відсутність готовності щось обіцяти на рівні міністрів закордонних справ, і відповідно це все перейшло в той самий кулуарний формат, про який ми з вами говорили. Просто знаєте, це знову ж таки питання менеджменту очікувань, коли ми набудовуємо очікування певного проривного рішення і потім не можемо його втілити, бо його просто нема, або нема готовності до такого рішення, це розчарування насправді потім заважає наступні серйозні кроки, навіть якщо до них вже буде готовність, втілювати достатньо ефективно. І от, на жаль, українська влада в перші декілька років повномасштабної війни не вміла працювати з менеджментом очікувань. Ну чого варто були фрази про 2-3 тижні, або про каву в Ялті влітку 23-го, або про те, що до кінця 24-го року війна піде на спад, і от звідки в нас нестача 500 мільярдів гривень в бюджеті на виплати військовим. Тобто менеджмент очікувань був провалений в контексті російської агресії. І тому, мені здається, те, що зараз робиться, це своєрідна робота над помилками, аби не допустити таких інформаційних провалів і надалі.
Слухайте, пане Олександре, от ми бачимо, ну точно ми розуміємо, що у всьому світі спостерігають за президентськими виборами в США, так, і що ставки дуже високі. І от відбувається один скандал за іншим, мається на увазі щодо іноземного втручання. Ви згадували тему того, що була викрита така нова вже мережа так російських пропагандистів, які спеціально розповсюджували різні фейкові новини. Зараз новий скандал, тут же спецслужби США звітують про те, що іранські хакери, значить, вони взламали ну якісь імейли в передвиборчому таборі Трампа і надсилали їх штабу Байдена. Ну я тут зараз коротко процитую цю новину, що значить, це на початку, наприкінці червня, на початку липня було, іранські зловмисники розіслали незапитувані електронні листи особам, які тоді були пов'язані з кампанією президента Байдена. Ну і зараз передвиборчий штаб Трампа заявляє, що Гарріс і Байден мають зізнатися, чи використовують вони ці вкрадені матеріали. До чого може призвести такий скандал, знову ж таки, як він висвітлюється в Штатах? До хаосу. Тобто, фактично, ціль іранців така сама, як ціль росіян, і така сама, як ціль китайців. Вони використовують трошки різні методи, але ціль все рівно одна. Їм потрібно створити ситуацію, за якою в американців, і в політиків, і в звичайних людей буде щонайбільше причин не довіряти один одному. Ворогувати один з одним, погрожувати один одному. Тобто реакція в медіа якраз така, що ну їм не зрозуміло політичні мотиви, але стає очевидно, що оці всі внутрішні конфлікти, нібито залучення сторонніх хакерів, нібито там взлом одних ящиків почтових, не взлом інших, або взлом паралельно всіх, це реально операції прямого впливу, націлені на сіяння недовіри і сіяння хаосу. Паралельно з цим подібні ж операції китайці, росіяни проводять стосовно соціальних мереж американських. Ну тобто це класичний випадок, і здається, з вами на ефірі ми навіть це нашим слухачам розповідали, що, ну, наприклад, в Штатах, які проти абортів, які заборонили аборти, і росіяни, і китайці вкладають десятки мільйонів доларів, щоб підтримувати соціальні кампанії, соціальні групи і людей окремих, лідерів суспільної думки, які навпаки підтримують аборти. Ще в Південних Штатах, де проблема з мігрантами, китайські і російські кошти оплачують промігрантські виступи, вони оплачують навіть банди кримінальні, які захищають мігрантів і там палять майно людей, які протестують проти мігрантів. Вони фінансують такі достатньо радикальні іспаномовні медіа, бо є, звісно, нормальні іспаномовні медіа, є достатньо радикальні, як і в будь-якому медіапросторі. Тобто те, що зробив Іран, те, що робить Росія, те, що робить КНР, не направлено на підтримку конкретного кандидата. І це треба підкреслювати. Там не йде гра за конкретного політика. Там суто йде гра на посилення ентропії, себто на поширення хаосу, недовіри і взаємних підозр серед американського населення і американських політиків. Ну, як підтвердження цього була репліка саме кремлівського диктатора Путіна, що от він же ж був за Байдена, тепер Байдена нема, то він тепер за Камалу. Ну, і це можна дуже по-різному сприйняти, в тому числі і Трамп це коментував. Якщо зараз подивитися на те, в якому стані знаходяться рейтинги двох кандидатів, що ви там бачите? Чому я про це запитую? Бо було вже багато публікацій, що цей медовий місяць з Камалою Гарріс закінчився, і що навіть незважаючи на те, що вона виглядала сильніше на дебатах з Трампом, все одно багато хто не побачив якихось конкретних планів, ну, саме щодо слабких сторін її кампанії, мається на увазі економіка та міграційна політика. Так, насправді ми бачимо, що, знаєте, як в економіці після сильного економічного зростання відбувається просадка. Тобто, наприклад, рівень там ціни акцій або рівень активності ринку, він просідає до більш стабільного і залишається на цьому рівні надалі. І от така сама просадка відбулася із рейтингом Харріс. Тобто на піку свого хайпу, на піку своєї популярності після дебатів, де вона, ну як вважає соціальні мережі демократичні, розгромила Дональда Трампа, дійсно її рейтинги і по ключовим штатам, і по штатам, де вона і так тримала лідерство, її рейтинги поповзли вверх, і опитування CNN показувало плюс 5% загальнонаціональне. Зараз відбулася просадка, і вона повернулася фактично до того рейтингу, який був до дебатів, плюс десь приблизно 1.5%. Трамп також залишається більш-менш в своїй зоні контролю. Він контролює ту частину, значну частину республіканської партії, але нових виборців не здобуває. Тобто відбувся абсолютно логічний приклад того, що якщо
ти не даєш відповідей на складні запитання своїх виборців, то частина з цих виборців перестане тебе підтримувати просто апріорі і буде чекати, допоки буде якась презентація. Тобто це ж питання не тільки в тому, що вона разів 20 за дебати сказала, що в мене є план. Один раз вона навіть намагалася спародіювати Мартіна Лютера Кінга з його відомою промовою «I have a dream», і вона повторила «I have a plan». Просто і коли інші кричать і не знають, що робити, в мене є план. Коли стається криза, коли стається катастрофа, в мене є план. Але жодного плану до кінця дебатів вона повноцінно так і не представила. І після дебатів ми цих планів також не побачили. А найгірше, що для американців, якраз з їх точки зору, те, що ми зараз бачимо, вона не представила команду. Тобто ми не знаємо, хто буде на якій міністерській посаді, хто займеться сільським господарством, хто займеться промисловістю. Для нас важливо, хто займеться Міністерством оборони, хто буде держсекретарем, хто кінець кінцем буде радником з питань нацбезпеки. Бо там як мінімум 4 варіанти на кожну з цих посад. Тому Камалі найближчий час, якщо вона хоче зберегти той хайп, який вона собі здобула на дебатах, їй явно потрібні або нові дебати, на які Трамп поки не погоджується, або потрібно приймати якісь серйозні виконавчі рішення і нарешті показати людям свою повноцінно працюючу команду. Пане Олександре, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.